Титулований запорізький спортсмен Дмитро Заматаєв продовжує свою переможну ходу континентальною першістю. Український боксер уже з медаллю чемпіонату Європи. У чвертьфіналі вихованець Запорізької міської ДЮСШ-11, школи вищої спортивної майстерності та заслуженого тренера України Олександра Трюхіна переміг ізраїльського боксера Давида Алавердяна і вийшов до півфіналу, що гарантує йому як мінімум бронзову медаль. Але ми впевнені, що Дмитро підніметься значно вище. Тримаємо кулаки. Знай наших. Шестиразова чемпіонка світу з марафону Людмила Бабак підтвердила свій високий клас, здобувши перемогу на етапі Кубку світу у Празі. Підопічна Сергія Сніжка не зазнавала жодної поразки з 2017 року. На світових форумах 19 та 21 року вона стала дворазовою чемпіонкою. Крім того, звання кращої представниця енергодарської школи упевнено тримає і на чемпіонатах Європи. Цього разу золото на світовій першості на дистанції 3,4 кілометри Людмила показала результат 19 хвилин 33 секунди, тоді як найближча суперниця фінішувала тільки за хвилину. Не відстають і запорізькі стрибуни в воду. На чемпіонаті у Німеччині серед спортсменів вікової групи А та Б вихованці спортивного клубу «Мотор Січ» знову опинились серед кращих. Медаль найвищого ґатунку на вишці виборов Марк Борсуков, а Софія Виставкіна на трампліні 3 метри здобула бронзу. Українка Богдана Голуб зробила історичну перемогу на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу. У ваговій категорії до 63 кілограм Богдана не знала собі рівних у розділі «Неваза», де основна увага приділяється переведенню суперника у боротьбі у партері. Віце-чемпіонкою Європи стала господарка змагань – спортсменка з Ізраїлю, а бронзові медалі здобули представниці Франції та Швейцарії. Здобувши золото континентальної першості, Голуб переписала історію джиу-джитсу, оскільки раніше у цьому виді спорту Україна не знала перемог на змаганнях такого рівня. А тепер у цій залі лунає наш гімн.